12 година в Україні. На інтері час новин у студії Олексій Фадієв. Вітаю. Сьогодні день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Відзначати його почали ще напередодні на Майдані Незалежності у Києві, де виклали мапу окупованого Криму із запалених свічок. Таким чином, учасники акції нагадали всім українцям про події 18 травня 44-го року. Того дня радянська влада розпочала примусову депортацію кримських татар. Усього з рідних домівок виселили понад 180 тисяч людей, багато з них померли на чужині. Після окупації Криму Росією 2014 року кримські татари на своїй батьківщині знову зазнають утисків та принижень, а їхні права систематично порушують окупанти. Сама эта трагедия, сама вот депортация, это, по сути дела, был геноцид. Вот эти дни депортации и первые два года после депортации, в ужасающих условиях они находились, погибли где-то 46% всего народа. Сейчас, после оккупации и аннексии последующей Крыма в 2014 году, мы видим, как повторяется, это, знаете, мы называем это гибридной депортацией, когда крымских татар не сажают, да, в товарные вагоны не вывозят из Крыма, однако создают такие условия, при которых крымские татары, определенная их часть, вынуждена выезжать из Крыма в связи с политическими репрессиями. Пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу сьогодні вшанували у Верховній Раді. Власне, з цього і почалося ранкове засідання. Що на тепер із порядку денного вже розглянули нардепи, і що у планах у них, дізнаємося від Ірини Романової. Вона зараз у Верховній Раді. Ірино, добрий день, вам слово. Олексію, вітаю. Сьогодні у день вишиванки очі розбігаються від розмаїття вишиток сорочок, у яких прийшли на роботу народні депутати. Ну, але почали вони не з вітань з цих святом, а зі згадки про депортацію кримсько-татарського народу. Представник кримських татар Рефат Чубаров у своєму виступі сказав, що події 44-го і 2014 років дуже нагадують одна одну. І закликав народних депутатів прийняти зміни до Конституції, яким гарантували право кримським татарам на самовизначення. Зараз весь Крим, і не лише кримські татари, українці всі дивляться на Київ. Вони дивляться в очі кожному з нас. Вони примічають щирість або не щирість кожного з нас. Отже, робимо все для того, щоб нарешті, на вже найближчі місяці, напрацювати зміни і доповнення до Конституції України. І так переформатувати кримську автономію, аби укріпити українськість на кримській землі. Порядок денний сьогодні дуже насичений, але перед тим, як перейти до його розгляду, спікер запропонував народним депутатам включити туди іще блок питань, які стосуються медичної реформи. Зокрема, про державні гарантії медичних послуг, у тому числі ветеранам АТО, а також внести зміни до закону про державні закупівлі. Отак, народним обранцям ці законопроекти, очевидно, у народних обранців до цих законопроектів були питання, оскільки більшості голосів вони не набрали. Зволікання з медичною реформою є смертеподібно. Фракції коаліції не можуть домовитися з Кабінетом міністрів про те, як має це бути. Це замовлення фармакологічної мафії, яка хоче зупинити справжню реформу. Також народним депутатам сьогодні запропонували запровадити покарання для зрадників України. І, до речі, вже не перший раз. Для цього РНБО має запровадити список санкцій, у тому числі економічних. Метою завданням прийняття постанови є запровадження персональних санкцій щодо осіб, які створюють реальні потенційні загрози національним інтересам, національній безпеці. Ця постанова стосується президента-втікача Януковича та ряду колишніх чиновників з його найближчого оточення, які зараз майже в повному складі причаїлися в Росії. Втім, цю постанову народні депутати завалили, а я скажу, що сьогодні в порядку денному є два дуже дискусійні законопроекти, які стосуються Української православної церкви. Зокрема, там передбачається фактично встановлення державного контролю за УПЦ. Наприклад, є пункт про те, аби призначення церковних чинів узгоджувалися з місцевими державними адміністраціями. І саме проти цих законопроектів прийшли сьогодні самісінького ранку протестувати під будівлю Верховної Ради
ради тисячі вірян УПЦ, також священники, вони провели молебен і стоять тут досі. Чекають, яке ж рішення приймуть народні депутати. Ну, я додам, що от буквально кілька хвилин тому, о 12-й, народні депутати вшанували хвилиною мовчання пам'ять депортованих у 44-му році кримських татар. Зараз розійшлися на півгодину перерву. Олексію, це поки що вся інформація. Ірино, дякую. Вочевидь, сьогоднішній день у Верховній Раді обіцяє бути цікавим. І Ірина Романова, яка зараз перебуває у парламенті, буде нам розповідати про це. Йдемо далі. 5 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. 2 із них на півночі Луганщини. У штабі АТО нарахували більше 50 ворожих обстрілів. Сьогодні зранку окупанти з мінометів та бронетехніки вели вогонь по Красногорівці під Донецьком. Напередодні не вщухали бої поблизу Авдіївки. Окупанти знову били з танків. З артилерії обстріляли село Кодима у Бахмутському районі. На Широкінському плацдармі бойовики застосовують увесь наявний арсенал – бронетехніку, міномети, великокаліберні кулемети та гранатомети. Проте останнім часом ворог уникає прямих атак, стріляє здалеку. Наша знімальна група побувала в Широкиному. Далі сюжет моїх колег. Передові позиції української морської піхоти за вогняним Широкиним. Бліндажі бойовиків тут у притул наближені до наших окопів. Місцевість навкруги всіяна вирвами від розривів важких ворожих снарядів та мін. Кілька разів отримавши гідну відсіч, противник останнім часом ухиляється від прямих атак. Вони поняли, що не можуть зараз так прощупати, вони артою щупають нас. В русло позиційної війни повертаються. Якщо до цього були і прориви ДРГ, питалися і піхота, до майських вони там щось питалися, після майських зараз чиста артилерія і здаліка стрілкотня. Бойовики стріляють переважно вночі, періодично із бронетехніки. По наших окопах та й без того, вщент розбитому селищу, супротивник вів вогонь з бойової машини піхоти. Бега працювала їхня, ДШК. Ну, ми так, ми сильно не відповідали по укриттям і все. Більше вечором починають вони працювати. А так все, ну, днем тишина. Поки ми працюємо на позиціях, починається злива. Трохи підсохлі окопи знову перетворюються на багнюку. Рідкий бруд та багно – ворог, небезпечніший навіть за бойовиків. Грунтові шляхи стають важкопрохідними. В окопах вогко та слизько. Проте морпіхи тримаються. Да, важко. Важко і окопи проводити, окопи копати. Важко і в багнюці порпатись інколи, коли потрібно обладнати позиції. Але нічого, копаємо далі. Руслан Сміщук, Діана Клочко, Вадим Ревун та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер». В Оболонському районному суді столиці поновилися слухання у справі Віктора Януковича, якого обвинувачують у державній зраді. На цей час відеозв'язку з Ростовом немає. Присутні у суді досі не знають, чи почують сьогодні президента-втікача. Речник райсуду Інна Свинаренко заявила, що вони не надсилали запиту до Ростовського обласного суду щодо забезпечення відеоконференції, оскільки не було клопотання від сторони захисту чи обвинувачення. Суд прийняв рішення о проведенні відеоконференції. Це рішення має бути воплощено в силу путем направлення запроса через органи юстиції України в органи юстиції Російської Федерації. На сьогоднішній день, опять-таки, защитой получен ответ Ростовського суда о готовності проведення відеоконференції в установленому Європейською конвенцією порядку. Двоє поліцейських постраждали під час акції ЛГБТ-спільноти у Харкові. Напередодні Міжнародний день боротьби з гомофобією люди вийшли до Палацу одружень, щоби провести перформанс – весілля одностатевої пари. Та коли дістали веселкові прапори, до них наблизилися близько 30 агресивно налаштованих молодиків. Поліції довелося евакуювати учасників акції, проте тітушки почали кидати камінням у поліцейських. Двом правоохоронцям влучили в голови. Наразі постраждалі в лікарні. Їхній стан медики оцінюють як задовільний. 4 порушників забрали в райвідділ поліції, проте зранку відпустили. Двоє з затриманих уже були засуджені за крадіжки. Інцидент кваліфікували за статтею «Погроза або насильство щодо правоохоронців».
І до слова, сьогодні день народження поняття «тітушка». Саме цього дня 2013 року стався знаковий інцидент на Великій Житомирській у Києві. Під час масових акцій у столиці сталася бійка, в якій хлопці у спортивному чіткому одязі напали на журналістку «П'ятого каналу» Ольгу Сніцарчук та фотографа Влада Соделя. Журналісти швидко ідентифікували одного з них, то був Вадим Тітушко з Білої Церкви. Відтоді подібних провокаторів так і називають за його прізвищем. Полювання у селі Мошни на Черкащині ледве закінчилося смертю трирічної дитини. Там місцевий пенсіонер вирішив покарати лисицю, яка внадалася на його подвір'я. Озброївшись рушницею, чоловік серед білого дня влаштував засідку на звіра неподалік власної хати. Але замість лисиці поцілив у сусідського хлопчика. Малюка вже прооперували, він зараз під наглядом медиків, а от проти мисливця поліція відкрила кримінальне провадження за статтею хуліганства. Відкрили квірточку, він виїхав на велосипеді. Ну, стався такий, роздався постріл. Він кричав: «Мама, мене стрельнули». Я підбігла, а в нього там рана, все, кров. Дане поранення дитини було скоєно односельчанином, його односельчанином, із зареєстрованої власної мисливської гладкоствольної рушниці. На даний час зброя вилучена, стрільба в населеному пункті, заборонена вимогами чинного законодавства. Далі новини з-за кордону. Польські винищувачі перехопили російський літак. Розвідувальний Іл-20 помітили над міжнародними водами Балтійського моря ще у понеділок, але повідомили про це лише зараз у Центрі об'єднаного командування військово-повітряних сил, що розташований у Німеччині. Там із початку травня пильнують повітряний простір над Литвою, Латвією та Естонією в рамках місії НАТО. Крім того, два російські винищувачі Су-24 кілька разів пролетіли над нідерландським фрегатом «Еверстен», який нині йде у Балтійському морі. Швеція підняла свої військові літаки по тривозі. Нові санкції проти Росії за підтримку режиму Асада готують у США. Відповідний законопроект уже ухвалив американський Конгрес. Тепер документ ще має розглянути Сенат, а в разі ухвалення відправлять на підпис президентові. Напередодні Мін'юст Сполучених Штатів додав у чорний список 10 сирійських військовопосадовців. Зв'язки Трампа з Кремлем розслідуватиме спецрадник Мін'юсту США. Роберт Свен Мюллер керував ФБР із 2001 по 13 роки. Тоді на посаді він встиг реформувати бюро, зокрема посилив підрозділи боротьби з тероризмом та збору інформації. Нині він опікуватиметься справою щодо впливу Росії на вибори у США. Скандал через це спалахнув майже одразу після обрання Трампа президентом, але розслідувати справу розпочали, коли екс-очільник ФБР Джеймс Комі заявив про це офіційно у Сенаті і назвав Росію найбільшою загрозою на планеті. Через скандали навколо Дональда Трампа найбагатші люди світу втратили 35 мільярдів доларів. Це лише за один день. Про це повідомляє агенція Bloomberg із посиланням на дані свого рейтингу мільярдерів. У списку близько 500 багатіїв, серед них засновник Facebook Марк Цукерберг, який втратив 2 мільярди, а також Білл Гейтс, який збіднів на мільярд доларів. Акції їхніх компаній різко впали після скандалів про ймовірні зв'язки Трампа з Кремлем і відставки голови ФБР Джеймса Комі. Придушувати протести у Венесуелі відрядили армію. 2,5 тисячі військовиків прибули у штат Тачіра. Минулої ночі там спалахнули заворушення, які згодом переросли у мародерство. Молодики трощили і грабували все на своєму шляху. Як наслідок, від вогнепального поранення загинув 15-річний хлопець. Неспокійно у Венесуелі вже другий місяць. Людям увірвався терпець через економічну кризу, яка відкинула за межу бідності майже 80% населення. Тисячі людей вийшли на протести. Влада намагається придушити масові демонстрації силою. За півтора місяці загинули понад 40 людей. Колумбійські переселенці, які колись утекли із зони конфлікту у своїй країні, тепер шукають розради у мистецтві, зокрема в малюванні. Що прикрашають і як намагаються забути війну, дивимося далі. Родина Сандри Кастро утримувала ферму та вирощувала свійську худобу. Її звичне життя зруйнувала війна. Військові просто прийшли і відібрали все, що було. Мати двох дітей змушена була залишити рідний дім і досі боїться туди повертатися. Ці зміни для мене були вкрай важкими, тому якщо ми зараз не об'єднаємося, війна триватиме завжди.
Долі понад 7 мільйонів колумбійців схожі до Сандриної. Всім цим людям довелося залишити свої домівки. Ще понад 200 тисяч мирних життів обірвалися. Усе через півстолітнє протистояння між урядом та повстанцями ФАРК. Втомлені від громадянської війни переселенці знаходять розраду та надію на мир, розмальовуючи сірі стіни своїх пристановищ яскравими графіті. Керує процесом французький художник-волонтер Септу Сен. У рамках проєкту «Ділись словом» разом із колумбійцями виводять символічне «Юніон», тобто «Союз». У цих районах зібралися люди з різних частин країни. Саме тому тут важливо створити союз, щоб жити разом у мирі та рухатися далі. Місцеві за малярством переселенців спостерігають зачудовано, утім не перечать. Союз у будь-якому районі, у будь-якому суспільстві, у будь-якій сім'ї допомагає нам розвиватися, підтримувати одне одного і йти вперед. Про мир ворожі сторони домовилися ще торік у листопаді. І спроби мирного врегулювання конфлікту таки мають успіх. Але на те, аби повністю владнати порушений ритм життя колумбійців, знадобляться десятиліття. Людмила Панасюк, Ірина Дєдушева, новини телеканал Інтер. У Києві стартував 7-й книжковий арсенал. Це одна із найбільших літературних подій у Східній Європі. Про новинки та тренди на видавничому ринку далі Наталія Савченко. Від Енеїди, переосмисленої Юрієм Андруховичем, до дискусій про жарти в інтернеті та виставок карикатур. Цьогоріч уперше події книжкового арсеналу об'єднані спільною темою – сміх, страх, сила. Сильні перемагають, сміючись і долаючи, так би мовити, страх, який зараз є наша війна, наша криза. На книжковий арсенал ходять цілими сім'ями. Серед понад тисячі новинок кожному знайдеться щось до смаку. Вибрав карту, що там треба знаходити багато чого. І ще просто карту тобі показується, які є там країни. Видавці розповідають, серед дитячої літератури справжній бум на нонфікшн. Книги, які доступно розповідають про науку. Дорослі ж цікавляться світовими бестселерами, сучасною українською літературою та класикою. Цьогоріч за часів незалежності уперше українською видали Хемінгуея. Будь-які книжки, які виходили в радянський час, їх затверджували, погоджували відповідні комісії. Відповідно, якщо вони знаходили якесь речення чи якесь формулювання, яке не відповідало ідеології, його підчищали. В сучасному прочитанні це, власне, той текст, який писав Хемінгуей, але українською мовою. Лекції, зустрічі з відомими письменниками, а також мистецькі акції, присвячені літературі, триватимуть у стінах мистецького арсеналу до 21 травня. До цього ж часу понад 150 видавництв представлятимуть на суд читачів свої новинки. Наталія Савченко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал Інтер. А на українському екрані цього року з'являться щонайменше 10 вітчизняних фільмів. Такий анонс зробили у Держкіно. Просто зараз там працюють над новою гостросюжетною стрічкою з назвою «Екс». Сюжет історичний, але, за словами авторів, це карколомний мікс екшену, сміху та сліз. На зйомках одного з епізодів картини побувала Поліна Спасенко. Тут немає мобільного зв'язку, а ще телефонних дротів і сучасних будівель. Це місце у невеличкому селі на Київщині творці фільму «Екс» обрали спеціально для зйомок найбільш гострого епізоду картини. Місце дії – Галичина, час 30-ті роки минулого сторіччя. Українські патріоти готують заколот проти радянської влади. А наші хлопці, повстанці, на мій погляд, давно вже заслужили на те, щоб про них зробити якусь таку історію, такий фільм, але щоб він не був сумний. Хотілося зробити веселий фільм, хотілося зробити фільм про те, власне, як народжуються герої. Сценарій фільму – переможець конкурсу «Коронація слова». Раптом зрозумів, що цей сценарій не дає мені спокою. Я ходив і думав про нього. Там є, як це не дивно, комічна лінія. Вперше на екрані має з'явитися образ львівського батяра на ім'я Юрко. Це були такі міські піжони 30-х років. Серед акторів дуже багато молоді. Це свідомий крок, пояснюють у творчій команді. Сподіваються відкрити Україні нові імена. Для виконавця однієї з головних ролей – студента Віталія Гордієнка. Ця стрічка – дебют у кіно. Каже, його персонаж йому близький. Він романтик, який вірить в ідею, який не здається. Ти читаєш і розумієш, що це ти. Тобі не треба нічого грати. Жодних паралелей з сьогоденням творці фільму не нав'язують. Утім, кажуть, одна спільна риса все ж таки є. Це сама тематика, коли молоді люди одержимі ідеєю,
незалежності, коли в них є мета і ціль здобути власну державу, жити на своїй землі і не бути під кимось, ну це, власне, єдиний момент, який є точкою дотику до сьогодні. Бюджет фільму – 26 мільйонів гривень. Половину витрат взяло на себе Держагентство з питань кіно. Українське кіно сьогодні розвертається обличчям до власного глядача. Ми підтримуємо проекти, які спілкуються з аудиторією тією мовою, якою кіномовою мається на увазі, якою аудиторія звикла бачити в кінотеатрі фільми. Завершити зйомки планують до середини червня. На екранах фільм можна буде побачити вже наприкінці цього року. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер. У Франції відкрився ювілейний Каннський кінофестиваль. Цьогоріч престижному конкурсу виповнюється 70. Церемонію відкриття провела італійська акторка Моніка Белуччі. Фестиваль стартував з показу стрічки «Приводи Ісмаеля» французького режисера Арно де Плешена. Усього за золоту пальмову гілку цьогоріч поборються 19 стрічок. У головну конкурсну програму увійшов і фільм українського режисера Сергія Лозниці «Лагідна». На час проведення фестивалю у Каннах посилили заходи безпеки. Гостей змусили проходити через два металодетектори. День вишиванки відзначають сьогодні в Україні. Започаткували це свято 11 років тому студенти Чернівецького університету. Відтоді щороку цього дня люди вбираються у вишиванки і влаштовують святкові марші по всій Україні. Столичні святкування відбудуться на Софійській площі. Там між дзвіницями Софійського та Михайлівського соборів утворять ланцюг єдності. В Одесі проведуть фестиваль гаптованого одягу, а львів'яни приготують вишиваний пляцок завдовжки 16 метрів. Крім того, любов до традиційного українського вбрання продемонструють і за межами України. В країнах чисельної української діаспори відбудуться паради, фотоконкурси, презентації та концерти. І на батьківщині свята вишиванки у Чернівцях урочистості розпочалися з пологового будинку. Вже традиційно організатори подарували вишиванки новонародженим. Молоді батьки з радістю приймали подарунки, розповідають, самі колись брали участь у святі, тепер любов до українських традицій та культури прищеплюватимуть і своїй малечі. Ми даруємо такі зашиті сорочки немовлятам. Хай він її носить на здоров'я, хай росте вам здоров'я. Я сама це люблю, я надіюся, що він син також це полюбить. Принаймні, ми в цьому будемо його виховувати, що він також любив нашу щиру рідну неньку Україну. У Кропивницькому студенти та викладачі педагогічного університету розпочали свій ранок з танцювального флешмобу у вишиванках. З півсотні майбутніх учителів та їхні викладачі зібралися на майданчику навчального закладу та заспівали разом гімн. А далі кілька хвилин розучували синхронні рухи і завзято повторили все під пісню «Добрий ранок, Україно». Коли мій папа пішов в АТО, я його чекала і... Когда он вернулся, для меня вышиванка стала чем-то ценным. И я, когда ее одеваю, у меня аж прям как праздник. І це всі повідомлення випуску. Наступний, як завжди, буде о 17:40. Я прощаюся з вами. До нього.